Шевченківський – найбільший район Запоріжжя, площа котрого дорівнює третині площі міста. Заснований у 1962 році, об'єднує три мікрорайони. Підприємства «Мотор Січ», Запорізьке машинобудівне конструкторське бюро «Прогрес» імені академіка Івченка, Запорізький абразивний комбінат, казенне підприємство «Науково-виробничий комплекс «Іскра», Запорізький олійно-екстракційний завод. В Шевченківському районі знаходиться міжнародний аеропорт Запоріжжя. Олександрівський – один з найстаріших районів Запоріжжя, заснований на місці Старого Олександрівська у 1935 році. Тут розташовані три вищих навчальних заклади – Запорізький національний університет, Запорізька політехніка, класичний приватний університет, а також два коледжі та три професійних ліцеї. Підприємства – Запорізький електровозоремонтний завод, Запорізький асфальтобетонний завод, виробничо-поліграфічне об'єднання Запоріжжя, Запоріжжя-Електротранс, Запорізька кондитерська фабрика. За даними сайту ЦВК, на території округу проживають приблизно 136 тисяч виборців.